Ну, як бачимо, херсонці не тільки самі люблять водити козу, а ще й раді зустрічати колядників, коли ті стукають до них у двері. І ще й щедро винагороджують їх усілякими солодощами, цитрусами і навіть грошима. Ну от наші перші гості, які з'являться тут вже за мить, дуже люблять ходити по хатах. І в нас вже склалася хороша традиція. Вже котрий рік поспіль ми готуємося до Різдва разом із ними. Зустрічайте народний фольк-гурт «Олеща». Доброго вам ранку! І з прийдешнім Різдвом Христовим сьогодні дійсно у компанії, в такому тісному колі наших найближчих друзів ми готуємося зустрічати це особливе свято, особливо, мабуть, для кожного з вас, тому що в цей день у наших оселях селиться дух Різдва, атмосфера такого затишку, достатку, любові, тепла. Як плануєте провести ці свята найближчі? Весело. Обов'язково. Ми гучно з колядою. Весело, так. Да. І з пользою, щоб було. Ну, знаю, що колядувати розпочинаєте із нас сьогодні, але далі довгий шлях іще. З вас почнемо, а 12 числа, як поїдемо по всьому місту Херсону колядувати, то ж запрошуйте, приїдемо, до кого скажете, до того і приїдемо. Можете давати заявки, допоки гурт у нас у прямому ефірі. Ну, зазвичай багато здається наколядувати. Чи це не є саме ціль? Так, це не є ціль. Є ціль, мабуть, просто ми любимо співати. От і все. Оце ціль наша. Як можна більше, щоб нас побачили, що ми можемо співати, як ми співаємо. Тобто вас можна не годувати. Саме підготовчий процес нас загартовує. І все. Гроші можна. Просто нема з нами зараз того учасника, який тільки ми десь заходимо, а нас кормити будуть. Ну, а до речі, радо зустрічають колядників сьогодні українці? Я, мабуть, да, так, радо. Тому що запрошують, ми не ходимо до людей, ті, які нас не чекають. Да. Нас зразу списки зроблять, до кого ми повинні приїхати. Не то, що ми там приїжджаємо неожиданно до людей. Ось, пожалуйста, ми приїхали. Добрий вечір. Добрий вечір. Несподівано, нагадував. Все-таки попереджати треба, дзвонити в двері теж треба. Ну і людям приємно, діло в тому, що вони збираються. Тобто, якщо ми до якоїсь людини їдемо, вони там збираються кількома сім'ями, і це виходить міні-концерт вдома. Ну, у вас вже така злагоджена компанія, вже навіть по очах розумієте, що кожен зараз заспіває, скаже, якого жарту очікувати. Та більше по очах Антоніни Михайловича. Ну, я розумію, бо я побоюся так трошки, але окремо навіть стоїть. Вони і бачите в руках фізичне зауваження. Зрозуміло. Але все-таки, є якась різниця сьогодні між тим, як ви колядуєте, щедруєте, можливо, у порівнянні з тим, що вам розповідали ваші батьки, можливо, навіть прабабусі, бабусі, як це було раніше. Так, певний час коляда була заборонена, коли церква була відсторонена, це взагалі вважалося проявом якогось національного буржуазії, але сьогодні нарешті відновлюються традиції. Я скажу, що з кожним роком, мабуть, це більш разнообразя таких колядок, да, із западної приїжджають сюди колядки, переспівуються, наші колядки десь на схід приїжджають. Ну, тому і от так кажуть, все перемішується. Що немає, да, на Херсонщині фольклору. Він є, але він такий дуже змішаний, тому що ми всі з різних областей з'їхалися, живемо тут, радіємо, збудували свої домівки, побудували свої сім'ї і дуже щасливі від того, що ми живемо саме на Херсонщині. А співати колядку, чи вона з Західної України, чи вона з Півдня України, чи вона з Полтавської області. Просто включаєш інтернет, дивишся, слухаєш, якщо воно тобі подобається, якщо воно тобі лягає до серця, співай і даруй радість людям. Угу. Ну, все-таки, коли ви заходите в будь-який дім, співаєте колядку, ви ж фольк-гурт Олеща, значить це якесь фольклорне виконання колядок. Да. Намагаємось шукати, відтворювати ті зразки ще з давніх давен, але більш пристосованих до нашого регіону, тому що є такі колядки, я ось своїм студентам, і своїм учасникам колективу знаходила такі колядки, але вони не такі зрозумілі широкому глядачу, тому що там є оспівується сам процес, як Господь створював світ.
А в нашого пана на його дворі святий вечір, на його дворі криниця села. Тую криницю сам Господь копав. Як, в принципі, хто б його знав, чи Господь її копав, чи не копав її Господь. Але там сама суть цієї пісні в тому, що все, що каже Бог, все це є правильним. І не треба щось заперечувати, десь шукати якісь підводні камні. Треба дякувати Богові за те, що ми є, за те, що у нас є здоров'я, за те, що у нас є діти, за те, що у нас є така чудова країна Україна. Тому радіємо, дійсно є що святкувати. Знаю, що сьогодні маєте побувати у військовій частині і подарувати свято ще й нашим військовим. Частина нас. Дехто на роботі не зможе приїхати, тому частина нас і інша частина буде у вас трошки пізніше, як і їде теж сьогодні військову частину. Тому ми їдемо, де нас запрошують, туди їдемо. Ну, якщо у нас є здоров'я, да, можливість поїхати, да, то обов'язково поїдемо. Ну що ж, хай тоді кутя удасться, нехай коляда буде гучною і давайте першому заколядуємо напередодні Різдва у нашій ранковій студії. Прошу, фольк-гурт Олеся. Ой, чиєчі нема, пан господар дома, щедрий вечір, пан господар дома, щедрий вечір, добрий вечір, пан господар дома. Сяє зірка над вертепом, пастушки малі йдуть степом, і матусі, і дитятку промовляють всі колядку. Учора з вечора, учора з вечора, з небесного двора, з небесного двора, зійшла до нас новина, зійшла до нас новина, породи. Світом, хай зоря різдвяна світить. Божа благодать витає, і з Різдвом вас всіх вітаєм. Ой, новина в нас новина, породила діти сина, діла сина породила, у ясельця положила, діва сина породила, у ясельця положила. Пастушки царі вітають, і анголи воспівають, що Спаситель народився, Бог во плоті нам явився, що Спаситель народився, Бог во плоті нам явився, дари царі її приносять. І Марію діву просять, дозволь сину поклонитись і душею звеселитись. Усі люди звеселіться,
Христу Богу поклоніться, Христу Богу рожденому, всьому світу явленому, Христу Богу рожденому, всьому світу явленому. Христос не рождає! Славімо Його! Віншую, віншую тебе, пане господарю, дозволь Бог дождати, дозволь Боже провести, та й на той год дождати. Рік новий на порозі, а ми ще в дорозі, тож прощати з вами вже пора нам, друзі, тож прощати з вами вже пора нам, друзі, дай же вам, Боже, в році новому, щедрого хліба вам на столі, щастя рясного, здоров'я міцного, а усміхнеться вам доля з неба і землі. Щастя ясного, здоров'я міцного, а й усміхнеться вам доля з неба і землі. Куті смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь рік добра! Хай у вашій хаті злагода панує, хай любов дитяти з вами весь рік мандрує. Господарям зичимо щастя, врожаю усім добрим людям. Здоров'я бажаємо! Спасибі величезне, навзаєм світлого вам Різдва і доброго нового року. Ну, хто із вас міхоноша, скажіть мені, хто збирає всі дари, як завжди. Спасибі вам величезне. До нових зустрічей у нашій ранковій студії. Проводжаємо вас під гучні оплески наших телеглядачів, ну і, звісно, нашої творчої групи. На щастя, на здоров'я, на новий рік. Дякую. Ну що ж, кожному з нас відомо безліч способів ворожіння, але, виявляється, не всі з них можуть передбачити саме на